зовсім змарнілим виглядав Зідан. А тут шанс. Як він взагалі виник? Цікаво подивитися. Сан-Кімінна на вістрі. І спочатку Кейлор Навас, а потім стійка. Просто довге закидання м'яча. І привіз Рамос, привозить на власні ворота цей момент. Відразу удар Сан-Кімінни, не найкращим чином він виходить, на вас відбиває з гострого кута добивання. Триває шлях м'ячу Касеміро. Ми ще раз дивимося, як несподівано виник цей момент у Сан-Кімінни. Кріштіано. Опинився ось на цьому фланзі і подає Кріштіано. Удар Бензема. Карім Бензема. В тій ситуації, в якій він опинився, навряд чи набагато краще міг пробити Бензема. Ще долученько. Нані. Хороший пас у розріз. Позиція прекрасна для удару, але Оріана. Що б здавалося, людина завжди впевнена в власних силах. З ударом, з усім. Кріштіано. Біля м'яча. Не розглядається. І Кріштіано пробиває. Цього разу не влучаючи. В нинішньому сезоні важкувато дивиться Кріштіану в Баварії. Таке враження. Тому що забув він в чемпіонаті 19 років. Це 26-й матч. А в нього середня статистика в Ла-Лізі більше. Дані Карвахаль. Подача і прекрасна позиція. Вривається і забиває Кріштіану Роналду. Для нього це дуже-дуже важливо. Кресли важко дивиться, коли в нинішньому сезоні Ла-Ліги. Кріштіану Роналду пробиває. І рахунок стає 1-0. 20-й гол в чемпіонаті Кріштіану Роналду. Ось так. 20-й гол. І це в тій ситуації, коли я своїх слів не забираю. Важко вони даються просто. Ті люди, як Кріштіану, Мессі, вони збивають неймовірно. І, звичайно ж, просто це такі часи, коли ми живемо в еру двох генів. Причому один з них взагалі екстра феномен Лео Мессі. Інший екстра атлет плюс феномен. Ми бачимо таку результативність і такий відрив від інших конкурентів. Тача. І удар. Удар сходу. Прилітає м'яч в ворота. Бензема. Удар. І стійка. Вже здавалося, зовсім в мертву зону для голкіпера пробуває, але подивився поцілити в стійку. Карім Бензема не фартить йому. Тут Модріч. Модріч проти Парехо. Щось треба робити. Тут або жовта за симуляцію, або пенальті. Загально ракурсу здалося ще пенальті. Ми передивимося. У нас завжди є можливість. Обіймає. Так. Обійняв. І завалив. Два фактори. По-перше, не треба чіпати руками. По-друге, суперник вже перший на м'ячі. Він вже перший. Ще раз дивимося момент, коли Бензема отримує цей дивовижний суперпарашут від Марсело. Легко тікає, відгорає, пробуває щосили. Статистика останніх семи пенальті. І не будемо забувати Алвес в воротах. Удар! Статистика Дієго Алвеса просто захмарна в його вмінні. Дивимося, як цього разу один лише крок встиг зробити вперед. Це
проте невеличке порушення, яке каже усі воротарів є. Чому придивлявся? Тому що в нинішньому сезоні були. Рихо, удар! І м'яч залітає. Справді класний удар десятки Валенсії. Валенсія зрівнює рахунок 1-1. Знову ж таки, не реалізація. Що вміє. Знаємо, що Парехо не так вже добре бігає, не так вже добре виконує все на швидкості, коли потрібна інтенсивність, але ноги працюють, голова бачить. Бачить через допомогу очей. Парехо, удар, ідеально залітає там м'яч. Проходить Мурата, переправляє. Тут вільне місце. Тут Марсело. Марсело шукає можливості, пробиває. Марсело! Забиває Марсело. 2-1 на користь Реало. Прекрасна робота Марсело в цьому епізоді.